Повноваження нашої служби поширюються на територію Миколаївської області. Серед наших основних функцій наступні – це здійснення інституційного аудиту навчальних закладів, крім вищої освіти. Наступна наша функція – це робота з органами місцевого самоврядування, саме з процедури контролю за їх допомогою щодо здійснення внутрішньої системи якості освіти. Штат управління поки що формується. З 22 співробітників набрано 8. Зараз готують серію семінарів для вчителів та директорів шкіл. Семінари будуть стосуватися формування внутрішньої системи забезпечення якості освіти в закладах. Вони стануть складовою і зможуть забезпечити спокійну підготовку закладів до інституційного аудиту. Бо мета інституційного аудиту – саме оцінити систему функціонування якісної освіти у закладі. Ми намагаємося дати роз'яснення керівникам закладів, їх заступникам, педагогічним працівникам, що саме є, з чого складається якість освіти і як вони зможуть спокійно підготувати всю систему своєї школи. Створення Державної служби якості освіти є одним із елементів реалізації реформи нової української школи. Ми абсолютно певні, що відбудеться саме покращення такого поняття, як якість освіти на Миколаївщині. Адже все це робиться заради того, щоб ми зреалізували якомога ефективніше побудову нової української школи, щоб ми створили такі умови для наших дітей, щоб наші діти були задоволеними. Вікторія Чернявська, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.